Дорогі брати і сестри, в житті Ісуса теж в певному сенсі були поразки. І про таку поразку ми сьогодні чуємо в Євангелії. Що це була за поразка, якої досвідчив Ісус вже на початку своєї діяльності, на початку свого проповідування Євангелії? Він приходить в містечко, в Назарет, в це місто, де дуже добре його знали, де були його сусіди, де були його родичі, знайомі. Приходить туди як той, хто є Месією, як той, хто хоче проповідувати благу звість, як той, хто хоче теж чинити чудеса. Але що відбувається? Відбувається те, що ті, котрі були йому найближчі, вони відвертаються якби від нього. Вони відкидають його, вони його не приймають. Вони не в змозі і не хочуть повірити в нього, прийняти і побачити в ньому Месії. І на це Ісус каже сьогодні ці слова, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Свої не прийняли Ісуса. І в певному сенсі можна сказати, що це була така поразка, тому що Ісус, котрий, так, будучи Богом, можна сказати, той, котрий, напевно, очікував би, щоб всі його приймуть, що всі повірять в нього, а тут від нього відвертаються. Ісус, котрого, напевно, це боліло, цей момент, можливо, він досвідчив теж по-людськи якогось розчарування в тих найближчих йому людях. І по-людськи також можна би сказати, що в цій ситуації хтось би взагалі знеохотився, хтось би взагалі не забажав якось далі продовжувати свою місію, своє завдання, хтось би просто-напросто, можна сказати, змінив свою діяльність. А Ісус в цій ситуації бачимо, що Він не знеохочується. Він іде далі. І хоча бачимо, що євангелист нам каже про те, що він, коли його хотіли вивести на гору, щоб його скинути, навіть настільки були розгнівані на нього ці його земляки, то він якби проходить повз і зникає. Можна сказати, що він зараз з цієї гори зникає, щоб потім, хоча потім, коли його знову виведуть ще на одну гору, на Голгофу, він прийме цей хрест. І тоді, коли буде знову ж таки по-людськи нібито поразка, насправді це буде момент такої перемоги. Через хрест, через свою смерть на хресті Ісус перемагає. Ісус перемагає гріх, перемагає сатану, перемагає зло. Господь якби використовує цей момент. Брати і сестри, і те, що, напевно, дійсно важливе побачити в Ісусові, те, що Він дійсно не знеохочується, що Він іде далі, що Він іде далі проповідувати в інші міста, в інші села, що Він іде далі, щоб зцілювати. І буде багато тих, котрі дійсно повірять в Нього. Буде багато тих, котрі приймуть Євангеліє. Буде багато тих, котрі переживуть в своєму серці навернення. Буде багато таких. Через те, що Ісус теж не знеохотився, пішов далі. І це, може, теж для нас є такий певний приклад, для нас, котрі можемо інколи в своєму житті досвідчувати якихось поразок, можливо, якихось розчарувань в чомусь, в комусь. Можливо, інколи хотілося би щось уже забути, залишити. А Бог дає нам такий приклад певної детермінації, так, відваги, сили, щоб іти далі, щоб не знеохочуватися різними, може, труднощами, перешкодами, що Він є з нами, навіть в цих ситуаціях. Він також через це пройшов, через такі подібні моменти. Він, котрий дає нам також цей приклад того, щоб іти далі. І так само Господь приходить до кожного з нас, приходить в наше щоденне життя, приходить сьогодні в цей світ. І так само Господь хоче і чекає на те, щоб бути прийнятим. Також запрошує до того, щоб повірили в Нього, щоб прийняли Його в своє життя, щоб прийняли Його як свого Господа, як свого Спасителя. І так само, як і тоді, Він також часто зустрічається з відкиненням. Можна сказати, в певному сенсі теж досвідчує такої
ну, в лапках, може, поразки, тому що багато не приймають його, багато не вірять в нього, багато, може, кажуть, ні, це вже не є на це час зараз, 21 вік, це не середньовіччя, не будемо вірити в ці забобони. Ми самі знаємо сьогодні, як найкраще жити, як найкраще робити. І Господь, котрий приходить, може зустрічатися з таким теж неприйняттям. Але знову він не знеохочується. Він знову, можна сказати, в певному сенсі, до кінця чекає, до кінця запрошує людину, до кінця якби стукає до серця людини, до серця теж кожного з нас, до кінця життя. Бог, який не знеохочується. Навіть тоді, коли людина його відкидає, навіть тоді, коли людина не приймає, Бог ніколи не розчаровується, не знеохочується, але іде далі і чекає. Так само і приходить до кожного з нас, так само приходить до кожного з нас через своє слово, через своє запрошення, в різних моментах, особливо теж і в цьому часі Великого Посту, Господь, який приходить до нас, який теж запрошує нас до переміни нашого серця, до переміни нашого життя, який запрошує нас до віри, який прагне, щоб ми прийняли Його Слово, щоб ми цим Словом жили, і так само стукає до серця кожного з нас. І так само, власне, він є тим, котрий завжди до кінця чекає. Навіть якщо ми відчуваємо, що не завжди його приймаємо, що так як ці родичі в Назареті, не завжди, що інколи, можливо, своїм життям, своїми вчинками, діяннями ми якось відвертаємося від Господа, то Господь ніколи не відвертається від нас. Господь ніколи не знеохочується нами. Господь надалі є присутній в нашому житті. Господь надалі нас запрошує до того, щоб ми відкрили двері нашого серця для Нього. Тому також нехай і цей час, який зараз переживаємо, буде дійсно таким моментом, якому ще раз наново схочемо відчути це запрошення Бога, це пришестя Господа і відкрити наші серця, особливо в тих різних місцях, в котрих відчуваємо, що його немає в тих різних місцях нашого серця, нашого життя, де він хоче увійти, де він хоче бути нашим Господом, де він хоче нас вести. Довірмося йому і також, власне, тоді будемо здатні досвідчити цієї благодаті, якою він нас обдаровує. Амінь.